AMD випустила нову версію FSR. Пам'ять знов дорожчає, але це допомогло роздуплитися двом виробникам. NVIDIA провела GPU Technology Conference. Хуанг показав процесор B200 та заявив, що ігри робитиме штучний інтелект, а Hynix планує випускати GDDR7 пам'ять, коли Samsung вже її показала. Нова інформація щодо заліза PS5 Pro та свіжі чутки щодо RTX 5090. І це ще далеко не всі новини зі світу технологій та ПК-заліза, які сьогодні будуть у щотижневому новинному дайджесті. Вітаю на каналі GESIT.com. Ви дивитеся GESIT News. Сьогодні багато новин, адже було багато і подій. Тож заварюйте кастрюльку кави або чаю та філіжанку вареників, влаштовуйтеся якомога зручніше і приємного вам перегляду. Улюблена багатьма прибічниками тихих та холодних збірок компанія Noctua нещодавно розширила свою чорну лінійку систем охолодження новою моделлю NHD12L Chromax Black. Конструктивно нова модель кулеру залишається ідентичною своєму попереднику, включаючи двосекційний радіатор з 5 тепловими трубками, які охолоджуються 120-мм вентилятором з регулюванням швидкості обертання від 450 до 2000 обертів на хвилину. Список сумісних платформ включає актуальні, а також тільки-но анонсовану LGA1851. Що ж до найважливішого, ціна на систему охолодження стартує зі 100 доларів США. По-перше, я одразу хочу вибачитися за те, що в минулому випуску сказав, що у PS5 Pro очікувана продуктивність у 67 терафлопс. Консоль отримує продуктивність у 67 терафлопс. 67 – це в форматі FP16, а у FP32 – це близько 33-34 терафлопс. Але зараз не про це. Під'їхали нові чутки про PS5 Pro. Наразі відомо, що Sony продовжить співпрацю з AMD для створення центрального процесорного блоку консолі, і тепер ми маємо ще більше інформації про це. Оновлена PlayStation 5 Pro побудована на чипі під кодовою назвою Viola. Вона включає 8 процесорних ядер Zen 2 з максимальною частотою в 3,85 ГГц, що на 10% вище, ніж у стандартної PS5, а також графічний процесор з 60 обчислювальними блоками на базі архітектури RDNA 3-го покоління із частотою до 2,18 ГГц. По суті, новий iGPU є гібридом архітектур RDNA 3 і 4, завдяки чому продуктивність у трасуванні променів збільшиться в 2-3 рази. Це стає ясно, якщо звернути увагу на те, що нова модель матиме підтримку шейдерів BVH8, що є властивістю RDNA 4. PlayStation 5 Pro буде обладнано 16 ГБ пам'яті GDDR6, консоль також матиме вдосконалену аудіосистему та SSD на 1 ТБ. Очікується, що офіційний запуск PlayStation 5 Pro відбудеться восени цього року, традиційно ближче до Чорної П'ятниці. І є великі шанси, що кількість консолей буде достатньою і навіть на наших полицях, бо Sony має всі шанси їх виготовити. Навіть звільнилися виробничі потужності, які були задіяні у виробництві PlayStation VR 2. Компанія наразі вирішила призупинити їх виробництво. Як повідомляє Bloomberg, інтерес до аксесуару не виправдав очікувань компанії. Sony випустила понад 2 мільйони одиниць VR-гарнітур, але на ринку було реалізовано лише близько 1,7 мільйонів. Тобто приблизно 300 тисяч одиниць зараз залишаються непроданими на складах Sony та їх дистриб'юторів. Для підвищення продажів PlayStation VR 2 Sony навіть розглядає можливість підтримки своїх гарнітур на персональних комп'ютерах. В даний час інженери компанії працюють над тестуванням цієї функції і очікується, що підтримка на ПК буде реалізована вже в поточному році. Якщо вам подобається наша робота та ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном, підтримати нас через Купи мені каву, також можна задонатити через Донателло та Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео. А як подяку від нас, ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякуємо вам за ваш внесок у наше зростання та нашу підтримку і повертаємося до новин.
На Game Developer Conference 2024 AMD випустила нову версію своєї технології підвищення якості зображення – FidelityFX Super Resolution 3.1. Ця оновлена технологія покращує якість зображення, сумісна з Vulkan та Xbox Game Development Kit і дозволяє незалежне від масштабування генерування кадрів. Окрім цього, AMD анонсувала новий FidelityFX API для легкої інтеграції з майбутніми версіями FSR. Доступ до AMD FSR 3.1 для розробників буде відкрито у другому кварталі поточного року через платформу GPU Open. Одною із перших ігор, що отримає підтримку цієї технології, стане Ratchet & Clank Rift Apart. AMD продемонструвала можливості FSR 3.1 на прикладі цієї гри, хоча точна дата доступності для широкої аудиторії не була оголошена. Доволі великий блок, але про доволі велику подію. На NVIDIA GPU Technology Conference 2024 було представлено процесор B200 від NVIDIA, який є фундаментом для наступного покоління прискорювачів обчислень штучного інтелекту. Створений на основі архітектури Blackwell, процесор включає в себе 208 мільярдів транзисторів. NVIDIA B200 складається з двох кристалів, виготовлених за техпроцесом TSMC 4NP. Кожен кристал має 104 мільярди транзисторів. Прискорювач оснащено 8 стеками пам'яті HBM3E загальним об'ємом в 192 ГБ і пропускною здатністю пам'яті у 8 ТБ на секунду. А TDP може становити від 700 до 1000 Вт, залежно від моделі. В рамках анонсу NVIDIA також представила новий суперчип. Grace Blackwell Superchip комбінує два прискорювачі B200 з 72-ядерним ARM-процесором NVIDIA Grace, маючи загальне споживання потужності до 2700 Вт. Системи, побудовані на основі прискорювачів Blackwell, стануть доступними вже цього року. Але вже з'явилися перші замовники. Точніше, поки один, але доволі великий. Останні повідомлення свідчать про те, що Meta стала одним із перших значних клієнтів, які замовили новий чип NVIDIA Blackwell B200. Фінансовий керівник NVIDIA висловив очікування щодо широкого застосування технології Blackwell у 2025 році. При цьому до того часу доступ до перших чипів B200 матиме лише Meta. Варто зазначити, що компанія під керівництвом Марка Цукерберга раніше вже інвестувала у рішення NVIDIA, маючи в своєму арсеналі 600 тисяч прискорювачів H100. Також на JTC 2024 після представлення процесору Blackwell B200 генеральний директор NVIDIA поділився своїми думками з пресою щодо майбутнього штучного інтелекту в розробці ігор. Дженсен Хуанг висловився доволі оптимістично, зазначивши, що інструменти на основі штучного інтелекту в недалекому майбутньому зможуть охопити весь процес розробки ігор. За його прогнозами, через 10 років ігри, створені з використанням штучного інтелекту, стануть звичайністю. Тоді як протягом наступних 5 років ми можемо очікувати на появу перших експериментальних проєктів. В ході все тієї ж конференції NVIDIA демонструвала набір технологій NVIDIA Ace, Conway та Unity. Також показали технологічне демо Project Neural Nexus із застосуванням технологій штучного інтелекту, Ubisoft презентувала Neo NPC для створення живих NPC, а Xbox та InWorld AI анонсували набір інструментів Narrative Graph. І це начебто все, що компанія NVIDIA повідомила нам на GPU Technology Conference 2024. Але це не все, що відбулося на JTC 2024. SK Hynix поділився деталями про свої нові мікросхеми GDDR7 в рамках цієї конференції. У лабораторіях компанії активно триває розробка чипів GDDR7, які можуть досягати швидкості до 40 гігабіт. Проте очікується, що перші чипи, що надійдуть у виробництво, матимуть швидкість близько 32 гігабіт на секунду, аналогічно до чипів Samsung. Щодо ємності, SK Hynix планує випустити мікросхеми об'ємом у 2 та 3 гігабайти. Очікується, що мікросхеми більшої ємності з'являться згодом, що дозволить AMD та NVIDIA збільшити об'єм відеобуфера в 1,5 рази без збільшення кількості використаних чипів.
І поки Hynix тільки планує випускати нову пам'ять, Samsung вже показує нові чипи на все тій же конференції. Мікросхеми GDDR7 від Samsung відрізняються ємністю у 2 ГБ, швидкістю передачі даних у 32 ГБ на секунду, а також зниженою напругою живлення, що забезпечує підвищення енергоефективності на 20%. Додатково, технічні вдосконалення дозволили скоротити тепловий опір на 70% у порівнянні із попередньою генерацією чипів GDDR6, забезпечуючи ефективніше відведення тепла. Також на міжнародній конференції NVIDIA GTC 2024 Asus оголосила про запуск своїх нових GPU-серверів, заснованих на модульній архітектурі NVIDIA MGX, для прискорення обчислень у галузі штучного інтелекту. Asus впроваджує передові технології NVIDIA, включаючи графічний прискорювач B200 Tensor Core і суперчипи JB200 та H200, для створення високоефективних серверних рішень, що підтримують впровадження штучного інтелекту у різноманітних сферах. Asus пропонує широкий спектр серверів, а також комплексні рішення з рідинним охолодженням, адаптовані до різних завдань. І на цій новині блок про NVIDIA GTC 2024 ми закриваємо. Але продовжимо тему зелених чутками про 5000-ну серію. За даними інсайдера Copyte, нове покоління GPU буде створено з використанням тієї ж технології, що й потужні процесори Blackwell. За його заявами, топовий чип JB202 Blackwell для RTX 5090 вироблятиметься на поліпшеному TSMC 4NP техпроцесі, розробленого спеціально для випуску чипів Hopper. Окрім того, ігрові GPU-лінійки Blackwell отримують розширений кеш першого рівня, 192 SM-блоки, 512-бітну шину і пам'ять GDDR7. Анонс і прем'єра наступного покоління GeForce RTX може відбутися наприкінці поточного року, хоча були й розмови, що NVIDIA може відкласти презентацію до початку 2025 року, залежно від ринкових умов. І наостанок про пам'ять, точніше про те, що вона продовжує дорожчати. Останнім часом спостерігається ріст цін на SSD-накопичувачі, але, незважаючи на це, у цьому є деякий позитивний вплив на виробників таких пристроїв. За інформацією з Китаю, компанії Western Digital та Kioxia активізували виробничі потужності, досягнувши рівня завантаженості в 90% порівняно з періодом до кризи. На жаль, інші виробники SSD, які раніше зазнали проблем через перевиробництво, поки що не демонструють ознак поліпшення, дотримуючись стратегії обмеженого випуску продукції. Експерти очікують, що ціни на NAND Flash зростуть на 10-15% у другому кварталі, проте існує оптимістичний прогноз, що в третьому кварталі темпи зростання цін зменшаться. Водночас, згідно з іншими оцінками, загальне зростання цін на SSD-накопичувачі в поточному році може скласти до 50%. А деякі моделі споживчих SSD вже повернулися до цінових показників, які були актуальні 2 роки тому. І на цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей дайджест до кінця. Пишіть в коментарях, як вам заява Дженсена Хуанга щодо того, що за 5-10 років ігри майже повністю буде створювати штучний інтелект. Я особисто був би і не проти, аби його використовували для, наприклад, оптимізації ігор, бо те, що в цьому плані з ігровою індустрією коїться в останні роки... Це мерзость. Це реально мерзость. Дуже багато інформації з GTC 2024, але треба було вже із нею розібратися. І я пішов шукати новини для наступного дайджесту Gesit News, а ви залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо досі ні, і гарного вам тижня!